Друзі, кав'ярна центральна Бахмутська називається. А тепер бачите, яка назва вулиці? Вулиця Свободи. Так, за свободу ми якраз і боремося, щоб українці жили як господарі на своїй Богом даній землі. Кави ми сьогодні не вип'ємо тут, але прийде час, коли ми звільнимо українську землю, виб'ємо ворога і зможемо випити кави. Відбудуємо кожне українське зруйноване місто. І знаєте, що сьогодні хочеться на День Різдва тільки попросити Господа Бога благословіння на нашим захисникам і захисницям, щоб вони всі живі здорові вернулися до своїх рідних. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Христос рождає! Слава Україні! Героям слава!